It's about 2,500 kilometers. 2,500, yes. We go 12 hours, because all people go to around the Kiev. Yes. In Kiev, yeah, of course, it's a war, of course. It was bombs, самолёты, сирены. It's terrible. Львів. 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 Because our coordination who help people go around the Kiev, women with children, we have coordination. Yes. People who help, they call me and say go to Lviv. Стояли на кордоні більше 40 годин. Всі наші люди, всі об'єднувалися, допомагали нам, допомагали з ночівлею, з їжею. Всі українці об'єдналися і ця війна об'єднала українців дуже сильно. Ми дуже щиро вдячні українцям, що вони нас так провели. І ми і ночілю нам облаштували, і кормили, і поїли, і зустрічали. Все було. Дякуємо. Наш народ найкращий. Українці найкращі. Ми переможемо.